Серед натовпу охорони та численних броньованих автомобілів Ненсі Пелосі помітно виділяється рожевою сукнею. Такою пані спікера заскочила журналісти, коли та виходила зі свого готелю в Куала-Лумпурі. Потім у борт, яким Пелосі раніше прибула до Малайзії, вилетів зі столичного аеропорту. Куди саме попрямував та чи була політик на облавку, достеменно невідомо. Чи приземлиться Пелосі на Тайвані, ніхто не знав до останньої миті. У якийсь момент на литовищі Суньшан, це головний аеропорт Тайваню, з'явився напис англійською «Любов, надія, мир». По той бік Тайванської протоки, вже на литовищі материкового Китаю, десятки одиниць бронетехніки вишукувалися в довгі шеренги. Підвозили й важке озброєння, зокрема, міжконтинентальні балістичні ракети. Що ближче до прибуття Пелосі, то вищим ставав градус напруги. У протоці курсували китайські бойові кораблі. Також злетіли кілька винищувачів. Небо для цивільної авіації поблизу Тайванської протоки Пекін закрив. А у найближчій до Тайваню провінції навіть залунали сирени повітряної тривоги. Попри все, борт Пелосі безпечно сів у Тайбеї. На зустрічі з пані спікером люди прийшли у захисних медичних масках у колір українського прапора. Потім американська делегація вирушила до готелю. Про неприпустимість візиту спікера Палати представників американського конгресу Китай попереджав США заздалегідь і на всіх рівнях. А напередодні візиту навіть виклав у мережу відео навчань власних збройних сил із закликами поховати всіх ворогів і загарбників. Якщо спікерка Палати представників США Ненсі Пелосі відвідає Тайвань, китайська сторона вживатиме рішучих заходів на захист свого суверенітету і територіальної цілісності, яких саме подивимося і ми, і ви. У відповідь на китайські погрози Білий Дім відповів, крок Пелосі не схвалює та незалежність Тайваню не підтримує. Одначе й заборонити спікеру Конгресу подорожувати будь-куди не може. А Пекіну порадив не роздувати конфлікт без вагомих підстав. Спікер має право відвідувати Тайвань, і подібні прецеденти в історії вже були. Позиція США щодо єдиного Китаю не змінилася. Водночас закликаємо не залякувати нас і не брязкати зброєю задарма. На самому ж Тайвані до ймовірної агресії готові. Днями тут завершилися масштабні військові навчання. Давати відсіч готуються і на морі, і з повітря. А цивільних навчали, як діяти в момент повітряного нальоту і як надавати першу медичну допомогу при пораненнях. В одному тут переконані – бомбосховищ вистачить на всіх. Більш як 4,5 тисячі спецпритулків можуть вмістити до 12 мільйонів людей. Це вчетверо більше за населення Тайбея. Подивіться на війну в Україні. Росіяни кажуть, що б'ють лише по військових об'єктах, але страждають школи, житлові будинки, все. Гинуть невинні люди. Тайвань може спіткати щось подібне. Історія конфлікту між материковим Китаєм і Тайванем не нова, хоча до відкритого збройного протистояння поки не призводила. У 1949 році, після поразки від комуністичних сил у громадянській війні, тодішня влада втекла на острів і заснувала окрему республіку з демократичним устроєм. Сучасний Тайвань – одна з найрозвиненіших країн у Південно-Східній Азії, а за рівнем економічного розвитку посідає 18-те місце в світі. Її ВВП на душу населення перевищує показники материкового Китаю у понад 3 рази. Офіційно його незалежність більшість країн світу не визнає, хоча й підтримує тісні економічні зв'язки. Будь-які спроби Тайваню інтегруватися у глобальний дипломатичний і політичний простір офіційний Пекін блокує, адже вважає острів своєю невід'ємною частиною. Анна Басова, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».